До 25 відвідувачів на день користуються послугами громадської пральні у Хмельницькому. Про це розповів директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. Вона працює тричі на тиждень у приміщенні Хмельницької лазні номер 1. Жителька Донеччини Неля Панченко вдруге користується послугами громадської пральні у Хмельницькому. Каже, дізналась про неї від своїх сусідів по готелю, таких самих переселенців, як і вона. Ту п'ятницю була перший раз тут, обслуга на вищому рівні, так що я довольна, всі знають, багато людей вже знають з нашого поверху, звертаються. Для нас, переселенців, це прекрасний варіант. По-перше, що немає толкучки, во-вторых, що люди вже назначений час приходять. Координує роботу пральні завідувачка Хмельницької лазні номер 1 Алла Швець. Вона здійснює попередній запис. Каже, зараз він на тиждень наперед, бо нині пральня працює тричі на тиждень – у п'ятницю, суботу та неділю. Вони зателефонують на мій номер телефону 8096-98-87-714. І записуються, я їх коректую, запитую, скільки їх має бути, чи одна пральня, чи дві, на яку годину, яка є вільна година, щоб не було черги і не було багато народу. За словами Алли Швець, для переселенців послуги пральні безкоштовні. Для хмельничан – 75 гривень за прання, стільки ж за сушку. Допомагаю їм закидати, виключати, дивитись за цим всім. Бо різні люди. Плануємо, працюємо зараз 3 дні, але плануємо ще один день відчинити, бо дуже багато людей і хочуть попратися. З 12 до 20 ми працюємо. Ну, якщо є багато людей, то вже працюю я. Працюю з 8 години. Громадська пральня у Хмельницькому працює з 2 вересня, каже директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. За 2 тижні її роботи послугами скористались більше 150 відвідувачів. Приблизно кожен 6-й хмельничанин. В середньому за 3 робочі дні до нас приходить близько 65 переселенців. Також користується попитом серед хмельничан. Близько 10 чоловік за 3 робочі дні приходить. В основному вони користуються послугами саме пральні. Бо ми проводимо аналіз, як дізналися про пральню. Найчастіше це сарафани радіо. За словами Віталія Присяжнюка, облаштували пральню за кошти міжнародної організації з питань міграції ООН. 150 тисяч витратили на ремонтні роботи, 100 тисяч – коштувала техніка, 3 пральні і 3 сушильні машини. Ми будемо просити, якщо в них буде можливість, доставити ще пральні та сушильні машини. Ми бачимо, що є наплив, є попит і серед хмельничан, і серед переселенців. У нас зроблений ремонт для 8 пральних машин, є 3, і для 7 сушильних машин. Тобто ще 5 пральних машин ми можемо розмістити, і це закриє питання. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.